Сумщина передала Миколаївщині автомобіль швидкої допомоги. Голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький говорить, свого часу цей автомобіль регіону надали наші міжнародні партнери, коли була така гостра потреба. Тепер, коли в нашій області ситуація краща, ми можемо допомогти тим, хто зараз опинився ще в більшій скруті. Швидка обладнана дефібрилятором, апаратами ЕКГ, пульсометрами, кисневим концентратом, глюкометрами. Також передали рюкзаки для парамедиків, максимально завантажили авто медичними препаратами та розхідними матеріалами, яких потребує Миколаївщина. Саме ця швидка поїде у Снігурівську громаду, де вона зараз життєво необхідна. Сумщина разом з усією країною пережила сьому наймасштабнішу атаку ворога по інфраструктурі. Через пориви лінії унаслідок обстрілів півдоби регіон був без світла і води. На 5:30 ранку Сумщина заживлена. Повністю електропостачання відновлено у 48 громадах області. Водоканал і котельні Сум відновили свою роботу. Керівництво Сумитеплоенерго запевняють, ситуація керована, їх служби працюють у посиленому режимі. Сумський міський голова Олександр Лисенко каже, всі служби міста працювали як одне ціле – швидко, фахово, ситуація під контролем. Сьогодні вранці, поки що не було води, ми також розвозили воду по всіх місцях, де це було потрібно. Але у нас була інформація про те, що електроенергія відновлена, і ми готувалися просто до включення. Чому не включили раніше, наприклад, о 7-8 воду? Тому що були високі перепади, напруги, в системі було 270-290, і просто апаратура, вона автоматично вимикалася при кожному нашому включенні. Якби і в ручному режимі без врахування автоматичного відключення включили, то, в принципі, вся б апаратура, вона просто вийшла б з ладу. Цього ми не можемо, не маємо права зробити. Тому ми чекали, поки буде встановлено режим, сталий режим потрібний, і після цього ми включили. Зараз можу констатувати, що у нас вода включається, подається і починаємо вже повністю розвивати всю систему життєдіяльності нашого міста. Найуразливіші місця – лікарні. Вони всі перейшли на альтернативне живлення і обійшлося без проблем. Всі лікарні після того, як було вимкнене живлення електричне, всі лікарні включили свої генератори, свою альтернативу, і вони працювали всю ніч, і зараз вони також готові до цього. Є відповідний запас генераторів, є відповідний енергії електричної, і також запас палива, яке виробляє саме цю генерацію на генераторах. Через нестабільну напругу у мережі у Сумах тимчасово не працювали тролейбуси, але ситуація стабілізувалася. Ми зранку намагалися випустити тролейбуси на лінію, але повернулися всі на підприємство, тому що великі перепади, ми просто можемо тролейбуси вивести з ладу. Вони просто вийдуть з ладу, поламаються і погориться вся система, не спрацьовують захисні всі механізми, і тому сьогодні будуть працювати приватний транспорт і наші автобуси. По можливості, як тільки буде можливість, ми одразу випустимо тролейбуси. Тільки з'являється можливість, вони виїжджають. Буде опять проблема, вони, можливо, просто зупиняться. Ми відстежуємо напругу в системі нашої тролеї. Якщо вона буде збільшена, ми одразу виключаємо тролейбуси, становляться. Але зараз, я думаю, що вже деякі тролейбуси по деяким лініям вони вже виїжджають, і ви це бачите. Зігрітися і підзарядити телефони можна у пунктах незламності, які працюють як в обласному центрі, так і по всіх районах області. Сумський міський голова каже, як би там не було, маємо готуватися. Ми все одно всіх закликаємо готуватися до складнощів, бути готовими до різних ситуацій, які можуть виникнути в будь-який момент. Це у вас повинні бути заряджені телефони, у вас повинна бути якась альтернативне живлення, можливо, по можливості, це найкраще це генератор, якщо є така можливість, або акумуляторна батарея, або у вас повинен бути обов'язково заряджений там пауербенк, у вас повинен бути заряджений якийсь інше джерело освітлення або електроенергії. Тобто ми всі можливості сьогодні повинні враховувати і готуватися до банальних свічок, до банальних, вже не банальних, але пічне опалення може йти в хід, це на тих територіях, де це можна зробити. Що ми робимо на рівні і держави, і місцевого середування? Ми разом працюємо сьогодні над пунктами, раніше ми працювали над пунктами обігріву, і вони у нас зараз існують, вони існують у нас в деяких закладах комунальної власності, в деяких, у всіх лікарнях це точно, в деяких школах, а зараз ми також облаштовуємо за ініціативою вже президента України пункти незламності. Що собою
про що ми кажемо, коли облаштовуємо пункт незламності. Там обов'язково повинен бути генератор, там обов'язково повинна бути кава, там обов'язково чай, там обов'язково вода, там, можливо, там печиво. Тобто щось, щоб людина, все ж таки, можливо, якась їжа може бути, але обов'язково повинні бути медикаменти, обов'язково повинен бути відповідальний працівник, обов'язково там повинні бути обігрівачі, обов'язково це повинно бути тепле приміщення, яке, якщо ми про лікарню кажемо, це більш стаціонарний такий заклад, де у нас великі генератори облаштовуємо. І то от в цих пунктах ми ставимо невеликі генератори, це фоє шкіл, підвальні приміщення шкіл, об'єкти укриття. І також ми пропонуємо сьогодні і мешканцям долучатися до цієї ініціативи. Ми прийняли програму на минулій сесії, що 50 на 50 відшкодування буде при придбанні відповідного генератора або якоїсь іншої системи живлення альтернативної, ми відшкодуємо 50% від вашої покупки. У Сумах вимикати світло будуть за графіком 2 години через 6, по області 4 через 4. У випадку екстрених ситуацій застосовуватимуть графік 2 години через 2. Аварійні відключення теж можуть бути. Ремонтні бригади працюють цілодобово, аби стабілізувати енергосистему після ворожих атак. В Сумах протягом дня поступово все відновлювалось в будинках містян. Директор водоканалу Анатолій Сагач повідомив, що обласний центр з водою відновлювали постачання протягом дня, аварійні служби напоготові. Сумчани, до речі, не бідкаються. Півдоби без світла і води, кажуть, не біда. В країні війна, всі це розуміють і треба бути готовим до будь-яких непростих ситуацій. Світло є і на тому дякуємо. Якось вже звикли. Звісно, іноді буває незручно, але ну, що поробиш. Води нету, ми запаслись, тому, в принципі, той запас, який є води, ми їм справляємося. Волновався за батьків, не мог дозвонитися, тобто більше комунікації була проблема. А так, в принципі, ну, коли світ ночі дали, стало легше і приємніше на душі. Так, в принципі, ну, привикли к Ютубу, привикли к відео смотреть, тобто це немножко... А так, ну, діти немножко, наверное, пострадають з учебою. Діти не пострадають, пострадає їхня учеба. Ну, я думаю, как-то все справимося. Все буде гарно. Я живу в Курському мікрорайоні. У нас там є джерело. Виходимо так. А так створюємо стратегічний запас на випадок технічної води, харчової води. Ну, так поки повинно бути готові до всього. У нас є такий ліхтарик потужний, який дозволяє китайське виробництво, але зроблений в Європі, не те, що у нас придбаний. От. І, тобто, нам вистачає поки так. А, звісно, це незручно. Це все незручно, але не гаразд, ми всі переживемо. Треба терпіти заради одного, ви знаєте чого. До перемоги, все буде добре. 21 листопада в Україні відзначається День гідності та свободи, що встановлений указом президента від 13 листопада 2014 року. Саме в цей день 2013-го відбулися перші протести проти тодішньої влади, яка скасувала підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Під час Революції Гідності, за офіційними даними, загинуло 107 людей, ще 2000 були поранені. Дмитро Живицький наголошує, боротьба за свободу продовжується, і багато з тих, хто стояв на Майдані Незалежності, зараз боронять Україну зі зброєю в руках. Сьогодні, як і кожного ранку о 9-й, ми згадуємо наших героїв, загиблих за волю, незалежність, за гідність і свободу. І до цього дня, кожного разу, коли ми приходили до цього пам'ятника, до цієї стели, ми згадували кожного героя Небесної Сотні, так само, як сьогодні під час молитви ми молились за упокій їхніх душ. Ми згадували їхній подвиг. І кожного разу, коли ми, на жаль, майже щоденно ховаємо наших військових, які віддали своє життя, ми даємо собі обіцянку, яку давали наші
славетні предки помститися і припинити цю війну якомога скоріше і завершити її нашою перемогою. Олексій Братушка загинув на Майдані, гинуть сьогодні наші хлопці на Сході, на жаль, гинуть сьогодні і під час оборони кордонів у нас на Сумщині. І наш святий обов'язок припинити цю багатовічну війну і показати, що ми не зламні, а ми це вже показали всьому світу, що ми дійсно гідні члени європейського суспільства, ми гідні учасники цивілізованого світу. І коли на початку війни ми ще не знали, чи підтримає нас світ, чи допоможуть нам зброєю, чи допоможуть нам гуманітарною допомогою, з перших днів війни тут, на Сумщині, як і по всій Україні, куди зайшов ворог, всі як один стали на оборону своєї домівки, своїх рідних близьких, свого села, міста, вулиці, підприємства. І недавній саміт G20, G19 тепер він, показав те, що через 9 місяців війни вже весь світ зрозумів, хто такі українці, що для нас означають справжні цінності, що таке незалежність, що таке свобода, що таке гідність і що таке захищати свою конституцію і свій народ. Весь народ об'єднався від президента до простого солдата, до добровольця, і лікар, і вчитель, і священник, і поліцейський, і держслужбовець, і сільський, міський голова. Всі сьогодні єдині для того, щоб перемогти ворога. І ми бачимо, що вже ворог не знає, що придумати, як виправдати своє ганебне бігство з тих територій, які вони чомусь вирішили назвати чи проголосити своїми. Але недовго вони святкували свої невеличкі перемоги. Бо наша перемога одна єдина, беззаперечна, і за 500 років буде остаточною раз і на тисячі, десятки тисяч років вперед. Я дякую кожному військовому, я дякую кожному волонтеру, кожному громадянину своєї держави, кожній іноземній державі, всім громадянам вільного світу, які сьогодні з Україною, хоч не стоять з нами тут поряд на цій площі, але думками, діями своїми вони разом з нами. Дякую вам, пишаюся українцями, пишаюся сумчанами, і хай буде Царство Небесне, і вічна пам'ять, і вічна слава нашим загиблим воїнам. Ми пам'ятаємо кожного загиблого під час голодоморів українця, їхні імена вписані в книги пам'яті, і так само в книги пам'яті вписані і будуть далі зберігатись в тисячоліттях імена, прізвища кожного загиблого нашого героя. Дякую кожному з вас і слава Україні! Представники сумської влади, військові та сумчани поклали квіти до могили сумчанина Олексія Братушки, Героя Небесної Сотні, та меморіалу пам'яті загиблим під час російської агресії на Центральному цвинтарі. Потім присутні вирушили до скверу Героїв Небесної Сотні, де встановлено пам'ятний знак героям Майдану. Шановні наші захисники, військові, ви знаєте, коли ми будували цей пам'ятник, то ми мали ціль, ідею, щоб люди, які приходили на це місце, вони завжди бачили і пам'ятали, що ті, хто загинув в Революції Гідності, ті, хто загинув на Майдані, ті, хто гине зараз, ті, хто віддав своє життя за вільну, за незалежну Україну, знаходяться зараз на небі і бачать нас. Вони віддали найдорожче, що є в людини, для того, щоб була вільна Україна. Святий Отче сказав про те,
що відбувалося протягом всієї історії нашої держави. Багато хто каже, що нам дуже легко дісталася незалежність. Це неправда. Дуже складно дивитися зараз, дуже важко зараз дивитися в обличчя батьків наших загиблих героїв. Дуже важко згадувати імена тих, хто віддав своє життя. Але є такі слова, як подвиг, героїзм, гідність і свобода, честь і незалежність. Саме з цими словами йдуть сьогодні наші бійці боронити нашу державу сьогодні. Саме з цими словами вони знаходяться зараз в окопах. Які б ми з вами зараз слова не казали, головне – це вчинки. Я думаю, що ми з вами розуміємо, що 21 століття – це дві революції. Революція 2004 року, революція 2013-2014 років. Ми пам'ятаємо, багато з вас, хто пам'ятає, як це відбувалося тоді. Ми ніколи не забудемо Олексія Братушку. Ми ніколи не забудемо Небесну Сотню. Ми ніколи не забудемо тих хлопців, які покоються зараз на алеї героїв міста Суми. На алеях героїв всієї України. Святий Отче сказав про історію. На жаль, ворог історію не пам'ятає, не знає і думає, що він може її змінити. Ніякий ворог не змінить історію України, тому що вона героїчна, тому що вона завжди була переможна. Вони забули імена наших атаманів, вони забули, що атаман Сірко жодної битви не програв. Вони забули Конотопську битву. Вони досі думають, що Київська Русь – це частина їхньої історії. Вони досі, на жаль, помиляються. Але я думаю, що ті, хто зараз на цьому невеликому майдані знаходиться, ті, хто зараз в окопах, і наша 117-та бригада, і от у Суми, і наш 150-й, 155-й батальйони згадають, допоможуть їм згадати нашу історію. Вони вивчать її. Бо це наша українська незалежність, це наша держава. Я хочу від себе особисто, від цієї громади подякувати сьогодні, шановні захисники, вам, шановні наші медики, працівники освіти, працівники всіх галузей, кожному українцю, хто сьогодні на своєму робочому місці, як каже президент, буде робити добру справу на перемогу, вона буде скоро. Вона точно буде. Велике спасибі і вічна слава тим, хто віддав своє життя за незалежність і волю, за свободу, за гідність, за честь, за нашу державу. Слава Україні! Покладанням квітів до пам'ятника та хвилиною мовчання у сквері Героїв Небесної Сотні присутні вшанували пам'ять загиблих. Події Революції Гідності добре пам'ятають і сумчани. Кажуть, ця дата закарбується назавжди в серці і пам'яті кожного українця і всього українського народу. Це дуже важливо, це для країни дуже важливо. І в ці часи, які зараз відбуваються, у часи війни, це особливо важливо, бо люди кладуть своє життя за незалежність України. Оце наше свято, яке українське, і сльози на очах. Оце я дивлюся зараз на воїнів, де показують, як дітей, і города, міста освобождають. Сльози на очах з'являються. Все пам'ятаємо, і те, що як починалося з 2014 року, і до цього дня. І кожен день тільки на цих програмах і сидиш дивишся. Як начебто вони можуть нам чимось, ну, в смислі, як підтримка якась така. Ми скільки боремося і повинні відзначати цей день і згадувати, як ми боролися і будемо далі боротися. Якраз навчалася в той момент в Києві і була, як би сказати, в епіцентрі цих подій. До нас приходили в гуртожиток люди, як ті називали їх тітушки, і вони якби нас агітували збиратися на Майдан. Ну, ми не йшли, бо було страшно. Розповідали, що скрізь на дахах снайпери стоять, то ми якби нікуди не виходили. Було страшно, був ажіотаж, черги до банкоматів,
Це було страшно. Для мене гідність – це коли кожна людина відстоює свої інтереси. Навіть зараз, коли йде війна, ну, хоча в Україні вже давно воєнний стан, і зараз кожен, неважливо, це він на фронті чи в тилу, але кожен відстоює свої інтереси. І коли це все почалося, не кожен думав, що так буде надалі. А навіть от коли почалося вторгнення, весь світ вважав, що Україну, Київ захватять за 3 дні. Але цього не сталося завдяки нашим спільним зусиллям і зусиллям Збройних сил та тероборони. Майдан, Київ. На той момент це було. Це якраз було майже на день мій народження, 18 февраля. Якраз почались воєнні події. Тобто стільки емоцій. На тоді це була гордість на той момент, що все-таки власть помінялась. На другому пленарному засіданні 29-ї сесії Сумської міської ради депутати розглянули ряд важливих питань, серед яких прийняття програми часткової компенсації вартості при купівлі електрогенератора на під'їзд або багатоповерхівку. Ми терміново зібралися, тому що треба було прийняти дуже потрібну програму, програму компенсації, часткової компенсації за придбання електрогенераторів для мешканців нашого міста, мешканців саме багатоквартирних будинків. Це ініціатива сьогодні всього депутатського корпусу, всі ці погодились, одноголосно ми проголосували, із 29 присутніх 29 було за. Чому? Тому що в цій ситуації, коли пошкоджена система електрогенерації по всій Україні, в нашому місті також виникають проблеми, відключення електроенергії. І для того, щоб вирішити дане питання, ми сьогодні пропонуємо мешканцям все ж таки підтримати ініціативу, в тому числі самих активних сьогодні мешканців нашого міста, які вже до нас звертаються про те, що а чи можливо, якщо ми купляємо за 100 тисяч, наприклад, генератор на наш під'їзд або будинок, чи можемо ми розрахувати на компенсацію. Відповідно, ми тиждень попрацювали, опрацювали дану програму, були різні суперечки, різні були думки, але все ж таки ми знайшли консенсус, прийняли єдине рішення, за яке всі проголосували. Тепер, якщо ви купили собі електрогенератор для того, щоб у вас було світло в вашому під'їзді або будинку, ми можемо компенсувати 50% з бюджету вам відповідно до вартості даного електрогенератора. На сесії прийняли рішення про допомогу Херсону щодо передачі техніки для центру надання адміністративних послуг. Місто Херсон після звільнення від окупантів, від орків, ми побачили в такому стані, де розрушена повністю інфраструктура. Також виведено з ладу багато об'єктів надання комунальних послуг. Понищена і вкрадена техніка, і оргтехніка, комп'ютери, принтери, якими надавали послуги містянам, наприклад, центр надання адміністративних послуг, такі, як і в місті Суми. Тому було прийнято рішення на рівні нашого міста, всіми депутатами сьогодні було це підтверджено, все ж таки проведення процедури передачі техніки для і нової техніки, і майже нової там БУшної техніки. Ми деякі навіть свою техніку віддали їм для того, щоб вони могли надлагодити про надання послуг на рівні міської влади, на рівні міської адміністрації, міської ради і виконавчого комітету. Депутати також одноголосно це рішення підтримали, і ми вже відправили, відповідно, разом з усією областю, займалася обласна військова адміністрація відправленням цього грузу для допомоги нашим колегам, нашим друзям, громаді міста Херсон, тому що я думаю, що ні у кого не виникає ніяких сумнівів, у нас не було ніяких дискусій по цьому питанню. Ми одноголосно це підтримали. Депутати розглянули звіт про розподіл коштів резервного фонду. Резервний фонд ми сьогодні майже весь направляємо на підтримку боєздатності наших Збройних сил, наших добровольчих формувань, ЗСУ, тероборони, і також на підтримку безпеки в нашому місті.
Сьогодні це 16 мільйонів додаткових коштів, які ми направили на те, щоб сьогодні в нашому місті було спокійно, для того, щоб ми були впевнені, що забезпечені сьогодні добровольчі формування всім необхідним, і паливом для автомобілів, і групи, щоб спецгрупи працювали в нашому місті, підтримували порядок, і органи правопорядку, щоб розуміли, що у них є можливості. Міська рада сьогодні знову підтвердила своє бажання і свій напрям своєї діяльності щодо підтримки безпеки і порядку на території нашого міста, і не тільки на території, а також тим підрозділам, там є субвенції, підрозділам, які несуть сьогодні бойове чергування на території позицій вздовж нашого кордону. Рішенням сесії міської ради передали на потреби військових автомобіль, що отримали від польського міста-партнера Гожув Великопольський. Ми отримали автомобіль від громади міста Гожув Великопольський. Ми отримали автомобіль «Opel Frontera», яким також передали сьогодні Збройним силам України. Ми сьогодні це повністю процедуру узгодили і прийняли на сесії. Деякі структурні підрозділи Сумської міської ради депутати реорганізували та оптимізували. Це зроблено для того, щоб покращити надання послуг, покращити роботу виконавчих органів влади. Це буде стосуватися процедур землеустрою, процедур будівництва, процедур роботи інспекції благоустрою, порядку з відповідними розриттями, з відповідними виконаннями робіт по покращенню благоустрою на території нашого міста, порядок на вулицях міста. Я думаю, що після прийняття вже через 2 місяці проведення всієї цієї процедури і прийняття вже нових структур, ми побачимо іншу якість по багатьох напрямках відповідних послуг, які надає міська рада. Для пунктів обігріву планують придбати дизельні генератори на суму 15 мільйонів гривень. Це рішення було підтримано депутатами Сумської міської ради. Сумська міська територіальна громада передала для 9 добровольчих формувань комплекти зимової форми на суму більше ніж 8 мільйонів гривень. Спільно з народним депутатом України Михайлом Ананченко та командирами ДФТГ обговорили питання подальшого статусу добровольців та їх підтримку. На відповідній раді командирів було прийнято рішення все ж таки закупити централізовану форму, і ми виділили більше 8 мільйонів гривень було виділено на придбання форми. Сьогодні ми вже передаємо перші 100 комплектів. Щойно пройшла відповідна нарада, ми розподілили перші 100 комплектів, сьогодні також буде друга черга, це 150 комплектів, потім на наступному тижні ще 500 комплектів, і далі ми так продовжимо, я думаю, протягом 2 тижні всі отримують форму. Також ми сьогодні провели відповідне засідання, куди ми запросили також народного депутата України Михайла Ананченка, для того, щоб обговорити подальший статус представників бійців добровольчих формувань, їх в тому числі і забезпечення, тому що в цьому році це повністю забезпечення міською радою. Але ми плануємо сьогодні бюджет, вже в ці дні бюджет наступного року, і ми хочемо, щоб у нас була відповідна державна субвенція, допомога від держави на утримання добровольчих формувань, тому що в цьому році це було біля 200 мільйонів. Тому що ми сьогодні будуємо позиції, ми сьогодні забезпечуємо всім необхідним. І також ми звертаємося до народних депутатів про те, щоб все ж таки ця співпраця, забезпечення добровольчих формувань була майже як на рівні Збройних сил, тому що саме ті завдання, які виконують добровольці нашого Сумського регіону, наших громад біля кордону і нашого обласного центру, це завдання, які прирівнюються до завдань бійців Збройних сил України. Тому я думаю, що це така важлива для нас робота, важливе для нас завдання, і я думаю, що ми з ними обов'язково впоримося. Михайло Ананченко постійно буває на позиціях ЗСУ і добровольчих формувань, цікавиться актуальними проблемами та підтримує постійний зв'язок з ними. У нас є вже декілька зареєстрованих законопроєктів стосовно добровольчих формувань. Ми розуміємо, що добровольчі формування в Сумській територіальній громаді та по нашій області – це унікальні формування, які єдині, мабуть, в Україні, які виходять і на нуль, і виходять разом з нашими військовослужбовцями з 24 лютого. Разом захищають нашу область, наше місто
І у нас були рекордні черги до військкомату, тобто вся Україна знає про героїзм саме добровольчих формувань територіальної громади нашої. Тому я думаю, що ми підтримуємо законопроект. Буде величезна кількість обговорень, це не буде швидко, але разом з постійними нарадами я вдячний міському голові за запрошення сьогодні на нараду, тому що ми розуміємо, що змінюються і погодні умови, і змінюється оперативна обстановка, і щодня нам потрібно з ними спілкуватися, щоб змінювати і наші цілі, і відповідно такі рішення. Ми розуміємо, що війна, навіть якщо закінчиться, то нам потрібно постійне і навчання наших добровольчих формувань, і належне забезпечення. Це такий кадровий резерв Збройних сил України, а можливо і не резерв, а ті люди, які готові разом з Збройними силами України на рівні захищати нашу державу. Зимова форма – це те, що потрібно саме зараз добровольчим формуванням для виконання бойових завдань та чергування на блокпостах, говорить Олександр Орел. Взагалі-то довгоочікувана подія з урахуванням того, що дійсно і кліматичні умови, і погодні умови міняються. І вона нагальна була вже на протязі останніх, мабуть, неділь, тижнів 3-4. Це дуже приємно, і сьогодні бійці не просто будуть раді. Сьогодні бійці просто – це ті речі, які взагалі зараз просто необхідні. Дуже приємно, що з урахуванням розгалужень виконання завдань, згідно наш підрозділ є в самій чисельній структурі ДФТГ міста Суми. Тобто ми сьогодні перші отримуємо перший комплект одежі без територіальної громади, яка взяла такий тягар собі, 9 ДФТГ. Це було взагалі-то неможливо, виконання тих завдань, згідно бойових розпоряджень. Взагалі-то величезний об'єм роботи був зроблений по фортифікації опорних пунктів наших, була маса зусиль туди вкладена, коштів безумовно. Тобто, взагалі-то без міської підтримки це взагалі неможливо було зробити. Крім зимової форми, міськрада вже виділила гроші добровольцям для закупівлі спецвзуття. Міський голова Микола Нага на початку наради розповів, що головна тема зустрічі – це довести до відома голів квартальних комітетів про роботу в громаді в умовах війни. Начальниця управління праці соціального захисту населення Антоніна Наймитенко зазначила, що у призначенні субсидій і пільг наразі не відбулось жодних змін. Звертатись до установи варто, якщо зміни відбулись у власників домогосподарства. Якщо відбулися вони зміни, хтось виписався, прописався, тоді звернення обов'язково треба. Хтось влаштувався на роботу або звільнився з роботи, теж необхідно звернутися. Відбулася купівля-продаж чогось або дарування, або, наприклад, там пай з'явився, де здали в оренду, тоді треба звернутися до управління, заповнять заяву і декларацію, і далі вже з цього місяця, з місяця звернення, буде нараховуватися житлова субсидія. В той же час Антоніна Миколаївна повідомила, що призначення субсидій переходить у повноваження іншої установи. З грудня місяця із питання надання пільг житлових субсидій ви будете звертатися до пенсійного фонду, який знаходиться біля ринку Горького. На провулок Горького. Буквально через деякий час цю роботу забирає пенсійний фонд. Там, де оформляють пенсії, там сервісний центр, куди звертатись. Абсолютно все залишається, як і було. Форма подачі заяв, форма зміни, все абсолютно законно, як не помінявся. Просто займалися дівчата управління соціального захисту Топольки, а тепер будуть займатися пенсійний фонд держави. Пояснили присутнім, хто і як може отримати дрова від держави. Була надана субвенція з державного бюджету і на 2022 рік з придбання деревини паленої. Для Шосткинської громади було визначено кошти в розмірі 7,5 мільйонів. За дорученням міського голови було направлено звернення, щоб Шосткинській громаді збільшили суму субвенції. Ми написали листа звернення до департаменту на збільшення даних коштів ще на 5 мільйонів. Антоніна Миколаївна нагадала, хто може розраховувати на тверде паливо від держави. Першочергово можуть отримати сім'ї військовослужбовців, які знаходяться в лавах Збройних сил України. Або вони на передовій, або вони тут в теробороні, як по-старому, але вони всі відносяться до Збройних сил України. Далі, малозабезпечені, багатодітні родини, особи з інвалідністю, і йдуть далі одинокі пенсіонери,
пенсіонери теж за віком. Тут мається на увазі пенсіонери за віком. Є пенсіонери, які вийшли по вислугі років, вони не беруться до уваги. Щоб звернутися за отриманням деревини, потрібно надати пакет документів до управління праці за адресою Свободи 43А в перший кабінет. Це припис паспортом, ідентифікаційним кодом, підтвердженням того, що немає газового опалення, а тільки пічне опалення. Управління організовує доставку деревини паливної в розмірі 4 кубометри на домогосподарства. Ви зі свого боку поговоріть з людьми, щоб ми зацікавлені, щоб більше людей отримали дрова. Ми зацікавлені, щоб така кількість людей була більша. І така можливість у нас є. Якщо не хватить державних коштів, ми будемо направляти кошти місцевого бюджету, але всіх забезпечить дровами тим, які підходять під цю категорію. Якщо там є особлива якась ситуація, яка справочка не виходить, але ви бачите, що люди будуть замерзати, до Антоніни Миколаївни ми в окремому випадку якусь комісію розглянемо і що допоможемо діяти. Ольга Ізотова, виконуюча обов'язки начальниці управління з питань надзвичайних ситуацій, розповіла про пункти незламності, які розгорнули у місті. Підготовлено вже більше 4000 пунктів незламності, робота яких буде активуватися у випадку тривалої відсутності електроенергії, в разі нових масованих російських ударів в інфраструктурі. Таких пунктів в нашій громаді підготовлено 20. Всі пункти оснащено генераторами, автономними пристроями обігріву, водою тощо. Пункти розташовані в закладах освіти, в адмінбудівлях та в багатоквартирних житлових будинках. Надзвичайниця порадила усім попіклуватися про власний будинок і його енергонезалежність. У кого є можливість забезпечити себе та своїх близьких засобами обігріву, зробити запас їжі, води, першочергових речей, ліків, зарядних пристроїв. У кого є можливість генераторами, для тих, хто проживає в приватному секторі, зробити самостійно або у кого нема можливості через САБІС запас дров. Варто усвідомлювати серйозність ситуації, розуміти, що ворог може здійснювати нові обстріли по критичній інфраструктурі, лишаючи цивільне населення світла, води, тепла. І всі мають бути до цього готові. Такі пункти, ми називали їх, по телебаченню ви бачили, ми називали їх пункти обігріву. У багатоповерхових будинках, у підвалах, у сховищах, туди ставили електростанції, грубки, буржуйки, ємкості для води, для палива і таке інше. У вас кожного свій пункт незламності, тому що ви на самостійному опаленні і так далі. Але електроенергії, якщо виключиться на довгий час, то ви теж мобілка розрядиться. І ось тут ми як-то подумаємо, які то центри у приватному секторі теж зробить, десь у вас кому-то дадімо електростанцію, щось ще попридумаємо. У селах такі пункти будуть розгорнуті при старостинських адміністраціях. Міський голова розповів про ситуацію в енергетиці в цілому і наголосив, що місцева влада не може впливати на графіки відключення електроенергії. Більше 50% електростанцій він вже розбив, він зараз вже останній раз не по самим станціям б'є, а по точкам підключення електроенергії. По лініям, в тому числі навіть від атомних станцій, підбивав високовольтні лінії, і атомна станція винуждена зупинятися, тому що нікуди електроенергію давати. І в зв'язку з відсутністю взагалі по системі електроенергії оці йдуть відключення. Відключення жорсткі, неумолімі. Ми навіть не маємо права туди вмішуватися. Нині влада активно вирішує питання енергетичної незалежності медичних закладів. Ми центральну районну лікарню забезпечуємо, зараз в найближчий час буде там індивідуальне опалення на дровах, щоб в случай вирубиться повністю електроенергія, щоб можна людей лічити. Там поставили одну електростанцію і запустили на центральний корпус, і там другу електростанцію зараз монтують на там, де ухо-горлонос, там, де гемодіаліз оцей і поліклініка. Є генератори, які будуть підживлювати і комунальний сектор. На трьох точках теплозабезпечення теж поставили індивідуальні електростанції. Ми одну електростанцію мощну отримали через Організацію Об'єднаних Націй і на водозаборі поставили. Вона в нас стоїть в резерві, якщо зовсім виключиться електроенергія. Вода буде?
то вода буде на перших поверхах і в колонках. Виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко розповів про роботу галузі в умовах воєнного стану і обмеження фінансування, зупинившись на розчистці доріг. У нас зараз працює по місту 12 одиниць техніки працює. Зараз ми основну частину у нас, центральну частину шляхових чистить. Підключається у нас по лакаткам, у нас прогноз допомагає чистити. Тротуари у нас Зеленбуд чистить. Перед головами квартальних комітетів виступили рятівники, які повідомили, що Шосткинський район лідирує за кількістю людей, які загинули на пожежі. Зараз перепади в електронапрузі, щоб завжди оглядали електроприлади, електронагрівальні прилади, твердопаливні агрегати, щоб за ними слідкували. Також це одна з таких розповсюджених причин виникнення пожеж. Тобто просто-напросто сушать якісь тряпки, або біля топкового отвору залишають якісь там горючі матеріали, або просто дрова. Іскринка, жаринка випадає, це призводить до виникнення пожеж. А ви ж знаєте, якщо десь в населеному пункті за шосткою, то це ж за 2-3 хвилини 4 не приїде. У випадку стрибків напруги електромережі потрібно все вимикати. У випадок у нас, коли просто-напросто вимкнули світло, да? Ну, не у нас середина будь, жінка вимкнула світло, ну, у них вимкнуло світло, поставила свічку, да, щоб якось там світити. Заснула, вже не прокинулась. Розуміло, да? Тому про відкриті ці всі лампадки, свічки, джерела світла, тобто вогню, також розказувати, щоб не використовували. Краще мати ліхтарик на зарядному. Власникам пічного опалення теж варто проводити профілактичні заходи. Розказуйте, нагадуйте, щоб завжди слідкували за печами, тобто трусили сажу, промазували всі ці щілини, тріщини, також вже починається, вже виїжджаємо і на господарчі споруди. Людина там тільки забула прочистити, да, тільки протопила, все, вже ми приїхали. Тобто про це також розказуйте. Багато хто ставить асбестоцементні труби, да, тобто димарі. І просто, я ж кажу, знов-таки забуває промазувати, чистити і все таке інше. Це також дуже часто, це одна, напевно, з найрозповсюдженіших причин виникнення пожежі взимку. На сам кінець наради Микола Петрович зазначив, що у цей непростий для всієї країни час важливо гуртуватися і підтримувати захисників, яким набагато важче, ніж цивільним. Ви сильні люди. А шосткинці завжди сильніше, ніж остальні, розумніше, грамотніше і мощніше. І ми сподіваємося, що разом з вами будемо йти до перемоги. І нікому ніякого спуска давати не буде. Особливо підтримувати хлопців, які на фронті. Подзвонив, підтримати його морально, що треба зробити, допомогти і так далі. Така стоїть задача. Ми без їх нічого не зробимо, розумієте? Все залежить від фронту. 16 днів проти насильства – це всеукраїнська кампанія, що проводиться з метою привернення уваги до проблем подолання насильства в сім'ях. У рамках акції сумські поліцейські провели виставку «Річ у тім». «Річ у тім» представляє собою 16 локацій, на яких зображено той чи інший предмет, який став або причиною, або безпосередньо предметом чинення домашнього насильства. Це предмети, які зображені на цих локаціях, і вони мають під собою історію. Історія не видумана, а взята з матеріалів протоколів Національної поліції України, тобто про ті факти вчинення домашнього насильства, які відбулися в родині наших українців. Проблематика домашнього насилля завжди на часі, говорить студентка сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ. Виставка «16 днів проти насильства. Річ у тім», ну, мені дуже сподобалась. Наразі вона є дуже актуальною, якраз у такий складний для України час. Я вважаю, що про це треба більше розмовляти. Кампанія триватиме до 10 грудня. Саме в цей день відзначають Міжнародний день прав людини.